У трьох громадах Тячівщини – Устчернянський, Солотвинський та Нересницький – від ковіду провакцинувалися всього від 8 до 10% мешканців. Це одні з найнижчих показників по Закарпатській області. Щоб з'ясувати причини такої статистики, допомогти інформаційно та спростувати антивакцинальні фейки, які поширюються в інтернеті, у цих громадах за дорученням голови Закарпатської ОДА Анатолія Полоскова побувала моніторингова група у складі фахівців обласної державної адміністрації та епідеміологів. Наприклад, у Солотвинській територіальній громаді нам також зустрічалися з керівниками різних організацій, також з громадськими активістами. Да, вони нам пояснювали деякі свої ситуації, що багато осіб виїжджає за кордон, але разом з тим вони не вакцинуються тут, вакцинуються за кордоном. Тому для уточнення даних щодо кількості вакцинованих у громадах пообіцяли надати інформацію про вакцинацію заробітчан, які перебувають за кордоном. Не було осіб, які займаються антивакцинацією. Тобто всі особи підтримують вакцинацію. Да, всі особи нам допомагають у цьому і здійснюють інформаційне забезпечення в територіальних громадах. Тому що в свою чергу ми спілкуємося з особами, які є, так мовити, елітою даної територіальної громади. Члени моніторингової групи кажуть, в інформаційному просторі пересічених громадян побутують чимало міфів стосовно профілактичних щеплень, тож надають офіційну інформацію Міністерства охорони здоров'я. Найчастіше місцевих цікавлять питання щодо протипоказів до вакцинації від ковіду. Таку інформацію отримують саме з вуст фахівців, а не диванних експертів. Десь ми розуміємо цю ситуацію, що особа, яка не хоче вакцинуватися, звичайно, шукає ту інформацію, яку вона хоче почути для себе. Звичайно, також наголошували їм на тому, що є навіть багато копій сайтів, да, антивакцинальної тої компанії. Копії відомих ЗМІ роблять копії сайтів для того, щоб завести, дезінформувати людей. Медики кажуть, вакцинація – це найефективніший спосіб захисту від коронавірусної інфекції, який рятує життя та сприяє легкому перебігу захворювання. Тож, шукаючи відповіді на власні питання щодо щеплень, варто довіряти лише надійним джерелам інформації.